Гуртожиток суворого режиму. Переселенців виселяють із будинку, який належить Інституту права, а це один із підрозділів Мін'юсту. Наші кореспонденти побували в цьому гуртожитку, хоча потрапити всередину вдалося не одразу. У цій 9-поверхівці переселенці з Донеччини та Луганщини відстоюють своє житло площею 12 квадратних метрів. Поспілкуватися з ними виявилося непросто. Адміністрація гуртожитку розпорядилася журналістів не пропускати, а мешканців не випускати без відома директора. Співробітниці Мін'юсту Катерини Чижмар. Позбавити сім'ї даху над головою – її ініціатива, заявляють активісти, хоч за документами виселяти людей права не мають. У нас є письма від Мінсоцу о признанні цього гуртожитка містом компактного поселення. Директор підтвердила, що поселили людей до гуртожитка на прохання Мінсоцполітики. Ось тільки домовлялися про короткочасне проживання. Адже гуртожиток не сімейного типу, та й сам факт виселення вона заперечує. Каже, мешканцями керують емоції і називає ціни. Вартість одного ліжко-місця згідно тарифу, який затверджується навчальним закладом по постанові Кабінету міністрів, на сьогоднішній день становить 44 гривні. Переселенці визнають, за житло не платять понад рік, але лише з тієї причини, що адміністрація підписувати з ними угоду відмовляється. А гроші, переказані на рахунок Інституту права, не визнає. Таким чином, за 5 місяців борг мешканців зріс до 214 тисяч гривень. Та й розцінки, за словами переселенців, зовсім інші. Отримувачі Інститут права і післядипломної освіти, ну от, наприклад, 1640, вони стали утверджувати, що ці гроші ми не отримали від вас. Наталя живе удвох з чоловіком. Їхню доньку і двох онучок місяць тому примусово виселили з кімнати поверхом нижче. Одна з дівчаток страждає на аутизм. Вона постійно рисує дім, якого в неї немає. В її розумінні дім має бути ось таким. Обов'язково світлим. Як вийшло, що Мін'юст, покликаний захищати права українців, виселяє їх на вулицю, ми запитали в адвоката. В даному випадку переселенців поселили, во-первых, не в то общежитие. Тобто, треба подивитися чисто устав общежития, вообще этой организации. Могло им исключительно предоставить это помещение временно, пока они не найдут себе другого жилья. Як довго триватиме конфлікт у цьому гуртожитку і скільки ще таких історій, ми спробували дізнатися безпосередньо в Міністерстві юстиції, але відповіді звідти поки що не отримали. Даніїл Снісар, Юлія Жешко, Олексій Шматов і Олександр Кириченко. Новини телеканал Інтер.